Україну. Останні 4 роки я проживаю в Польщі, в місті Вроцлав. Дуже чарівне місто, дуже натхненне місто. Власне, тут я почала рисувати і малювати. І пішла вчитися в Академію мистецтв в Вроцлаві. Мені дуже подобається то місце, де я повинна бути. Періодично я приймаю участь в конкурсах для художників. І останній такий конкурс був Golden Time Talent, де я отримала 2 перших місця і одно друге місце. Ну, а потім я вирішила піти на гранд-фінал. Тому сьогодні я презентую свою картину. На мій погляд, це дуже чутлива картина, чуттєва, така ніжна. І то від мого вікна через призму дощу. До речі, перші журі – то мої донечки, які порадили мені цю картину відправити на конкурс. Вони кажуть, що це найкраща моя картина, хоча я так не вважаю. Всі мої картини мені дуже подобаються. В кожну я вкладаю частинку своєї душі. Але вони порадили, і я погодилась. Тому пропоную її сьогодні вам до оглядання. Дякую велике за таку можливість, за таку нагоду, за можливість прийняти участь у конкурсі, де кожен художник може показати свій талант, запрезентувати своє мистецтво. Дякую велике і до побачення.